11 в Україні. Час новин на АТР, 24 жовтня. Я Софія Абляєва. Мої вітання. Команда Міхеїла Саакашвілі готує силовий переворот. Про це заявив генпрокурор Юрій Луценко. Зокрема, прокурор заявив, що коли Саакашвілі ще керував Одещиною, він оформив дозволи на проживання в Україні 20 грузинам. Саме вони наразі його охороняють і готують переворот в країні. Саме вони, з нарізною, в тому числі зброєю, охороняють Саакашвілі, перебувають у таборі і планують цей силовий переворот. Це не пройде. Ні українські громадяни, ні тим більше заїжджі гастролери, які останнім часом люб'язно користуються літаками МВС для того, щоб поїхати додому, в порядку примусової депортації, не зможуть нав'язати волю українській державі. Адвоката? Саакашвілі не забарився з відповіддю. Заяву генпрокурора він назвав помстою влади. Зокрема, Саакашвілі каже, що мітингувальники під Радою не закликають нікого атакувати, лише вимагають виконати їхні вимоги. Міхеїл Саакашвілі певен, що влада прагне його депортації через кримінальну справу, порушену проти нього в Грузії після Майдану. Я у них застрял в горле. Они хотят депортировать меня, экстрадировать грузинскому русскому олигарху Иванишвили, который поручил это задание от Владимира Путина. Об этом Путин заявлял неоднократно публично. Об этом Медведев заявлял неоднократно публично. Против меня в Грузии дело возбудили только после того, как я приехал, стал на Майдане тут. Державна міграційна служба України вже займається видворенням 20 громадян Грузії, про яке говорив генпрокурор. 3 з них вже депортовані. Про одного з них каналу АТР розповіла прес-секретар Юрія Луценка Лариса Сарган. Людину, яку видворили, у неї був термін 10 років засудження. То це яка людина? І за що вона була засуджена? Чи можна сказати, що вона діяч культури? Ні, звичайно. У ці хвилини в Святошинському суді Києва триває засідання по обранню запобіжного заходу лідеру українських націоналістів Миколі Коханівському. Адвокати вимагали відсторонити прокурора. Суд це клопотання відхилив. Коханівського затримали позавчора після того, як він після сварки з одним з командирів правого сектора стріляв в нього з травматичного пістолета. Суд ще вчора мав обрати для нього запобіжний захід, однак засідання перенесли на сьогодні. Незадоволені активісти розгромили зал засідань і на ніч забарикадувалися там. Тим часом Рада суддів вже звернулася до Генеральної прокуратури з проханням покарати винних у блокуванні роботи Святошинського райсуду під час обрання запобіжного заходу лідерові добровольчого руху ОУН Миколі Коханівського. У вівторок вранці правоохоронці взяли штурмом зал суду, де зночі барикадувалися прибічники українського націоналіста. Затримано 30 осіб. Докладніше про це в нашому матеріалі. Поліція б'є людей, пшикає людей балончиком прямо в приміщенні залі суду. Побите скло, розкорочені меблі та цегла. Так виглядала зала засідань у Святошинському райсуді Києва цієї ночі. Це прихильники затриманого Миколи Коханівського забарикадували суд. Суд переносить обрання йому запобіжного заходу на ранок. Активісти не хочуть, щоб лідера добровольчого руху ОУН вивозили в СІЗО. З апаратури, там журналісти кричали, хтось з журналістів кричав, там не бийте, апаратура. Просто про що це говорить? Про те, що був наказ просто бити і абсолютно не розбиратись, хто там що. Під ранок закінчився термін утримання під вартою, а це означає, що Коханівського треба відпускати. Активісти блокують вхід до зали суду зсередини. Вранці правоохоронці у відповідь застосовують газ проти активістів. Микола Коханівський теж травмується. Медики, які приїхали оглядати Коханівського, встановили, що його стан потребує негайного медичного, будемо казати так, дослідження для встановлення діагнозу, оскільки в нього є візуально побої на голові, на обличчі.
Коханівського відвезли в лікарню. Близько 30 активістів і декількох журналістів силовики затримали і відвезли в Шевченківське управління поліції. Кореспондент «Уніан» Сергій Левтер повідомив, що його кілька разів ударили. Також постраждав кореспондент громадського Дмитро Реплянчук та Кирил Малишев з сайту «Страна.ua». Около 4-5 человек начали, то есть повалили меня на землю и начали бить. Я в это время кричал, что я журналист, что я пресса. В ответ они кричали, то есть, что «ах ты пресса, ну на тебя». Мы обратились в полицию, мы написали заявление про перешкоджання журналістській діяльності, будемо ждати последствий. Пізніше перед журналістами поліція вибачилась. Сьогодні в 10 годин ранку мною була дана команда розблокувати шляхом фізичного застосування спецпідрозділів поліції, що було здійснено на протязі декількох хвилин. Найбільш активні учасники правопорушення, я думаю, будуть затримані по статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Через те, що Коханівський травмувався, засідання суду перенесено на 15-ту годину. Командира добровольчого батальйону ООН Коханівського правоохоронці затримали 21 жовтня біля станції метро «Академмістечко» після стрілянини і сутички з бійцем добровольчого батальйону Русланом Качмалою, в якій обидва отримали травми. А когда мне по почве стреляют, это нормально? Лідер ОУН Микола Коханівський заявив, що стрілянина відбулася через те, що з гуртожитку біля станції метро «Академмістечко» примусово виселяють мешканців. Відома особа епатажно поводить себе на вулицях столиці, влаштувала бійку, яка закінчилася стріляниною. Буде притягатися до відповідальності. За фактом погромів у залі суду поліція відкрила справу за статтею 194 – це пошкодження майна. Якщо їх провину доведуть, активістам загрожує 5 років за ґратами. Маргарита Потапова, Людмила Горпинич, Заман, АТР. Президент Петро Порошенко поскаржився на зрадофілів. Так він назвав тих, хто критикує позитивні зміни в країні. Зокрема, мова йде про нову будівлю театру на Подолі в столиці, яку реконструювали коштом корпорації «Рошен». Звичайно, що в країні є зрадофіли. Як кажуть українське прислів'я, яким і тризуб над Кремлем постав, вони скажуть, що криво стоїть. Вони і тут знаходять приводи для печалі. І дороги криві, і мости короткі, і театри в історичний пейзаж не вписуються. Звичайно, крутіше було би побудувати космодром для міжгалактичних польотів, а не завод з виробництва упаковки. Окупаційний уряд Криму призначив нового голову Державного комітету у справах міжнаціональних відносин і депортованих громадян. Ним став Лінур Абдураманов. Він раніше керував сектором міжнаціональних відносин в окупаційній адміністрації Феодосії. Донедавна пост голови Держкомнацу обіймав Заур Смірнов, колишній член Меджлісу, який після анексії перейшов на бік окупантів. Минулого тижня Заура Смірнова попросили залишити посаду. Окупаційний суд Криму залишив у силі арешт фігуранта справи українських диверсантів Євгена Панова. Родичі Євгена намагалися оскаржити арешт, який на початку жовтня окупанти продовжили до 9 грудня. Адвокати оскаржуватимуть це рішення у Європейському суді. 10 серпня торік ФСБ Росії повідомила, що затримала групу так званих українських диверсантів. Російські спецслужби заявляють, що Євген Панов і Андрій Захтей були членами групи диверсантів, що нібито планували здійснити теракти на об'єктах туристичної і соціальної інфраструктури півострова. Росіяни намагаються розширити зону окупації за рахунок Херсонщини. Окупанти зазіхають на акваторію Сивашу. Про це заявив представник президента України в Автономній Республіці Крим Борис Бабін. Як доказ, чиновник назвав нещодавний скандал, коли 2 російських прикордонних катери заплили у затоку Сиваш і забрали сітки з рибою
українських рибалок. Аби приховати факт крадіжки, росіяни через свої ЗМІ звинуватили українців у браконьєрстві. Хоча українські рибалки з ліцензіями згідно міжнародних домовленостей мають законне право ловити рибу у всій акваторії Азовського моря та Сивашу. Вилучили з води законно там розташовані засоби лову разом із рибою. І після того, як українські прикордонники наблизилися до них, вони втекли на тимчасово окуповану територію АРК. Наразі це все. Не пропустіть наступний випуск «Заману» о 20-й. Далі на АТР інформаційна програма «Ахшам». Гарного вам настрою, залишайтеся з нами.